Село Попівка межує із російським Сподарюшино. Звідси фактично кількасот метрів до кордону. Отой ліс, який ми бачимо, то вже російська територія. До 2014 року із сусідами мали пішохідний пункт пропуску, розповідають місцеві. І росіяни приходили на ринок до Попівки. З початком повномасштабного наступу село обстрілюється. Останні пару тижнів майже щоденно. Страшно вже перестали боятися. Садили картошку, стріляли, пололи, сапали, стріляли, убирали, теж стріляли. Ми вже на них глядеш, ага, від тіля стріляв туди, ну хай летить. А вже як летить на тебе, тоді падаємо. Хліб є, живемо. Люди виїжджають і вертаються. А взагалі стали більш люди згуртованіші, дружніші, один одному допомагають. І, ну, я б сказала, що до війни більш-менш така була якась ворожість між людьми, зависть якась була. А зараз усі один одного якось підтримують. До села нині не їздять автобуси. Магазин у зв'язку з обстрілами працює до обіду, розповідає продавчиня Олена Сопельник. Хліб завозимо двічі на недільку. Поки достатньо всього. Думаю, що не жаліться. Дуже багато молоді виїхало вже з села. Є, ну, в кожного своя точка зору. Ну, ми поки тримаємось. А їхати теж треба їхати, щоб щось було. А в селі зараз теж так не тримаємо нічого, то що боїмось усього, так живеш як-небудь, та й все. У приміщенні сільради облаштований фельдшерсько-акушерський пункт. Наразі тут готуються до зими, заготовлюють дрова. Завідувачка ФАПу говорить, щодня до них звертаються до півтора десятка людей. За переживання, за те, що вчастилися обстріли, і кожна людина потребує допомоги, щоб порадою якоїсь, може там якісь медикаменти, може консультації якось направлення відповідного лікаря. І ми стараємося цих людей направити або до районних фахівців, те, що можемо, дома тут надаємо допомогу. Близько 12-ї години село знову почали обстрілювати. Падлюки такі, господи, хоч би їх уже гримнуло об суху дорогу. Ой, як вони вже каліками скоро нас язики будуть. Ну, то таке, так що годували їх, а вони тепер нас годують. Починається утрення, вечірня, кожен день. А що ж зробиш, де діватися? Люди ховаються до підвалу поблизу сільради. Засталось у центрі і прийшли, а де нам ховатися? Стояли там, вода тікать сюди. Куди тікать? Я додому пішла. Були місяць. Трошки. Де ми нужні? Ніде ніхто не нужен. І приїхав додому. І сім'я тут, і хазяйство тут. Цього разу обстрілювали сільгоспідприємство, руйнувань зазнало майно господарства. А на дорозі – свіжі наслідки влучань російського снаряду. Загалом з Попівки, у якій проживає понад 450 мешканців, говорить староста, наразі виїхали близько 20 людей. Решта залишаються вдома. У їхньому старостаті, куди входить Попівка, Лугівка та Стрілецька Пушкарка, внаслідок обстрілів частково пошкоджені близько півсотні будинків. Ми робили акт обстеження, комісійно там все це діло фіксували. Документально і допомога надавалась, ну, матеріалами, вже перші матеріали люди отримали, там будівельні. І зараз питання буде вирішено, я думаю, по заміні вікон. А так люди терплять, в основному надіємося, що колись це закінчиться нашою перемогою, тобто виїжджати, ну, ми українці вперті. От так живемо, трудимося. Вашим сім. За годину обстріл закінчується, і люди, говорять, повернуться до свого звичного життя, а поки мріють про одне. Дай Богу всім миру. Мріємо, в нас перемога, тут у центрі буде, в нас каша буде, в нас порося будемо різати зі селом. Ми тільки за перемогу і тільки наша перемога і все. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.